Сьогодні в Україні завершилася шоста хвиля мобілізації. Нагадаємо, шукали призовників з усією душею – і на вулицях, і по нічних клубах. Втім, незважаючи на це, не впоралися. Сумщина віддавала борги батьківщині неохоче. Область виконала план навіть менше, ніж наполовину – 45% – середній показник. Нагадаємо, у проваленій мобілізації в Сумах – губернатор Микола Клочко звинуватив мера Олександра Лисенка. Той, в свою чергу, відповідальність відфутболив на обласного комісара. Сьому ж хвилю у цьому році Генштаб не планує, проте там кажуть, що у разі серйозної ескалації конфлікту на Донбасі вона таки відбудеться.